Останнє китайське попередження дав Владислава Трошенко Андрію Тертілову. Начальник АП «Шкільне» попросив дозволу виконкому укласти договір гарантії з недержавним банком, куди збираються покласти на депозит понад 500 тисяч гривень. На ці кошти проведуть тендерну закупівлю продуктів харчування для шкільних їдалень. Мовляв, така процедура просто необхідна для дотримання тендерного законодавства. Та міський голова назвав Андрія Тертілова сміливцем і попросив переконати його на папері, чи не станеться лиха із цими грішми. Згідно доповідної записки, ви до 1 липня на один день більше, ніж діє угода, на один день більше, ніж діє банківська гарантія, розміщуєте 570 тисяч гривень. Ну, фактично, це кошти батьківські, кошти бюджету нашого, так чи інакше, так? За визначенням. В якійсь фінансовій установі по цим коштам ні держава, ні фонд гарантування вкладів не несе жодних зобов'язань. Ви смілива людина. Такого документу начальник КП «Шкільне» при собі не мав, а тому розгляд його питання перенесли із першого на останнє. А вже за півгодини він знайшов такий пункт, що гарантує повернення вкладу. Закінчення строку дії гарантії. Укладання між бенефіціаром і принципалом договору про закупівлю відповідно до умов, зазначених у тендерній документації. Наступний пункт – закінчення процедури закупівлі у разі неукладання договору про закупівлю жодному з учасникам, що подали тендерні пропозиції відповідно до умов тендерної документації, або відкликання тендерної пропозиції до закінчення строку її подання згідно з умовами тендерної документації. Та поки комунальник шукав підтвердження надійності банку, члени виконкому встигли розглянути кілька питань, передати тренажери із балансу управління охорони здоров'я освітянам. Зловживань тут нема. Якщо управління освіти бачить необхідність, я прошу підтримати це рішення. Про зовнішню рекламу прозвітував заступник міського голови Олександр Ломако. Він повідомив, що тролейбусні опори та розтяжки більше не будуть завішувати банерами. 35 останніх зняло підприємство «Магравто». Ми чекали, поки вони їх повністю демонтують. Станом на 1 січня, 10 січня, грубо кажучи, вони були всі остаточно демонтовані. І підприємство звернулося з проханням, маючи рекламні контракти з постачальниками автомобілів, які вони продають, надати їм 5 нових місць. Ми на робочій групі розглянули, що 5 – це багато, і погодили лише 3. Вони всі знаходяться не в центральній частині місця, тут виїзд на Славутич, Старобіловська і Громадська. Тому замість демонтованих, згідно рішення виконкому, ми надаємо в меншій кількості. І на цьому ми ставимо крапку по цьому підприємству. Загалом засідання виконкому пройшло напрочуд швидко. Вирішили провести сесію 28 лютого.